Ще один символ добра та світла. На Київщині встановили скульптуру «Дівчинка під сонцем», присвячену річниці визволення області від російських окупантів. Попри те, що торік, на початку квітня, весь світ побачив злочини Російської Федерації, зокрема і фото вбивств та катувань, у душу запала ще одна світлина – дівчинки на Гойдолці. Про неї не тільки у матеріалі Анни Мельниченко. На початку березня 2022 року російські танки окупували мирні міста Київщини. Так почався найстрашніший місяць у жителів Бучі, Ірпеня та Бородянки. Пані Людмила каже, що насправді страшно їй стало вже наприкінці лютого. Коли було знищено колону танків на вокзальні, тому що вулиця Вокзальна – це паралельно до мого будинку, паралельно до моєї вулиці і досить близько, я бачила всі ці вибухи і горіння танків, власне, з балкона. У перші дні окупації Бучі пані Людмила поїхала до магазину і на перехресті зустріла російський танк. Тоді жінка не зрозуміла, чия це техніка, і просто поступилася дорогою. Їй пощастило, бо встигла дістатися додому жива. Ще 5 днів вона просиділа у будинку під звуки канонади, а 8 березня евакуювалась. В рідне місто змогла повернутися лише восени. Перше, що було, скажімо так, м'яко кажучи, неприємне враження, це місця, де я бачила тіла, от по цих місцях просто їхати машиною, ходити. Ну, тобто я знаю, що тут лежав дядько, тут лежала там купа людей, там лежав чоловік на велосипеді, там, ну, от так. Оце мене вразило. Зруйновані будинки Бородянки, які розстріляний Шевченко, досі нагадують про минулорічну російську окупацію. Проте Київщина потроху відновлюється, і у неї з'явився свій символ перемоги після того, як світ облетіла світлина 11-річної Аліни на Гойдолці. Дівчинка після звільнення Бородянки вийшла погратися. Тоді її побачив фотограф Олексій Фурман на фоні розбомблених будинків. Це фото нагадало всім, що життя продовжується. Я тоді каталася і підходить чоловік і починає фоткати. Потім я вже як покаталась, той чоловік ушов. Я ходила і думала, що це фото кудись викладуть, ну і все. А потім це дійшло до того, що зробилась таку скульптуру гарну. Скульптуру «Дівчинка під сонцем», на створення якої надихнула світлина Аліни, встановили у Бородянці. Скульптор Євген Промиченко каже, що своєю роботою хотів показати сенс нашого життя. Вирішили, що Гойдолку варто замінити на щось таке цікаве, сонячне. Тобто для мене образ сонця, він якраз є символом життя, світла і радощі. Тому от у нас у скульптурі є жовті вставки, вони якраз і символізують світло сонця. От, до речі, ще, ну, сьогодні, на жаль, погода не дає нам це побачити, але з часом ми побачимо, що у поєднанні з блакитним небом жовті вставки отримають колір прапора. За словами скульптора, 7 арок символізують опір 7 районів Київщини та самої столиці. Разом із жовтими вставками з пластику вони утворюють над дівчинкою щит, що символізує захист нашого майбутнього. Знаю, пам'ятаю всіх тих, хто загинув під завалами, всіх тих, хто загинув, обороняючи Бородянку. Я хочу подякувати всім мешканцям і сказати, що всі ви герої, всі, хто пережили цю трагедію, неважливо де, неважливо як, ви всі герої нашої країни, тому що тільки разом ми зможемо відбудувати нашу Бородянку. Підтримати жителів громади приїхала і пані посол США в Україні Бріджит Брінк. За її словами, світлини, які вона зробила у Бородянці, коли відвідувала місто вперше у червні минулого року, дають їй сили працювати далі. Я тут сьогодні у Бородянці з вами через рік після звільнення, щоб підкреслити, що Сполучені Штати продовжуватимуть співпрацювати пліч-о-пліч з урядом України, нашими партнерами та міжнародною спільнотою, щоб притягнути Росію до відповідальності за її злочини. Рашисти зруйнували у Бородянці понад 2000 житлових будинків. Закатували або розстріляли більше 160 людей, серед них 8 дітей. 28 осіб досі вважаються зниклими безвісти. І все ж місто вистояло. Я мрію, щоб відстроїли дома, щоб закінчилась війна і щоб всі приїхали. Анна Мельниченко, Дмитро Танінков. Новини «Правда» тут.